Згідно етичних правил, ми завжди перед лекцією, всі лектори в Україні і у всьому світі представляють конфлікт інтересів. Тобто, видно із цієї таблички з компаніями, з якими ми співпрацюємо, і видно, що із моєю особистою, скажем, діяльністю адміністративною співпраці із компаніями не впливає на рішення. Які я виношу як адміністратор. Тому це обов'язкова умова у цивілізованому світі. Ми не боїмося вам показувати те, що називається конфлікт інтересів. Ну, а зараз, вже, власне кажучи, до нашої з вами роботи. Ми з вами знаходимося на дуже цікавому періоді розвитку медицини. Сьогодні ми з вами є учасниками процесу. Не спостерігачами, а саме учасниками. Коли медицина набуває нової якості, ми з вами входимо у медицину доказову. Всі, хто присутній ось тут, у цій залі, отримали медичну освіту, яка була, скажімо, заснована, і вона зараз, на жаль, ще продовжує багато в чому цього дотримуватись. На принципі, класичному, я трошки пізніше. І зараз ми будемо вже говорити про те, що ми класичну медицину міняємо на доказову. Інакше кажучи, міняється парадигма. І от ви бачите, що таке парадигма? Це сукупність філософських, загальнотеоретичних основ науки, які властиві певному періоду розвитку науки, культури і цивілізації. І от все колись давно починалося з архаїчної медицини. Ми дотепер дотримуємося оцих принципів архаїчної медицини, і кожен із нас, коли поранить собі руку, завжди язичком зализує ранку, правда? Архаїчна медицина. Пізніше вона перейшла вже на більш високий рівень. Це медицина народна. І ми з вами на оцей поріз починаємо представляти листочок подорожника або ще чогось. От, Гіпократ, основоположник. Класичної або Гіпократівської медицини, власне кажучи, тої медицини, на якій ми з вами всі практично навчалися. Сьогодні вона розглядається як медицина одного пі. І є сучасна медицина або доказова медицина, яка ґрунтується на принципах чотирьох пі. Що ж це таке? Медицина одного Пі. Вона називається. Практици... Практичною медициною, або практицизм, і лежить в основі цієї медицини, це є захоплення практичної діяльності лікаря і нехтування значенням теорії. Або світогляд, який ставить усе знання у пряме відношення до життя і дії. Трошки таке вичурне е, визначення, да? але якщо говорити про таку річ, яка називається індивідуалізація лікування. Все воно полягає у одній фразі. Я вважаю, що у даному випадку і так далі. І отут, шановні колеги, спрацьовує те, що називається рівнем нашої з вами освіти. І от, власне кажучи, у цьому положенні криється те, що ви дуже добре знаєте, з чим завжди боролася медицина. Вона називається фельдшеризм. Сьогоднішні лікарі дуже продвинуті, вони вже перестали читати довідник практичного лікаря, який був для них керівною книжкою завжди. Інколи це навіть був довідник фельдшера. Сьогодні багато хто черпає знання у гуглі. І от взагалі, в зв'язку з цим виробилося нове поняття фельдшеризму, яке називається кліпове мишлення. Ви чули вже таку фразу, так? Кліпове мишлення. І от люди, які володіють ось цим кліповим мишленням, сьогодні ввели в нашу з вами, ну, в дійсність нашу, ввели одне дуже таке цікаве визначення, яке широко гуляє по соціальних мережах. Фуфломіцин. Чули ви, правда, про таку назву? Да? І от, шановні колеги, для мене не зовсім зрозуміло, що таке фуфломіцини. Да? І от давайте ми зараз з вами поспілкуємося трошки. От я звертаюся до наших молодих. Скажіть, будь ласка, от що у вашому розумінні таке фуфломіцин? Ну, це препарати, які назначаються, але не мають ніякого доказу в тому, що вони допоможуть ефективні. Зразумело, дякую. А вот наши трошки старше поколения с досвідом. Я полностью с ней согласна. Это может быть какой-то конкретный препарат или это группа препаратов? Группа. Группа, вот кто, вот сейчас вот ремарку, это вы, да? Это группа производителей препаратов. Хорошо. Спасибо. Таким чином, шановні колеги, от якщо ми говоримо про таке визначення, яке називається фофломіцин, ми розуміємо, що це щось таке, що не діє. Правда? Таке, що не діє. А скажімо, е якщо ми говоримо про от те, що не діє, це стосується біологічно активних добавок, це стосується препаратів. Це стосується народної медицини. Чого це стосується? Всього. Да? І от скажіть, будь ласка, антибіотики відносяться до розряду фуфломіцинів чи ні? Категорично, ні. Гормони відносяться до розряду фуфломіцинів? Ні. Тобто, це однозначно класно активні препарати. Смотря в якої ситуації. І от дивіться, що говорить статистика сучасна? Процент призначень антибіотиків по нозологіях у 2018 році. Отолерингологи при гострому синуситі 77%. Терапевти 54, педіатри 32. Максимум. 5% пацієнтів, які хворіють на гострий риносинусит, потребують антибактеріальної терапії. І от ви бачите, як оці фельдшера із лікарським дипломом, або по-сучасному люди із кліповим мишленням прекрасний. Препарат, який створений людством як одне з найбільших досягнень, перетворюють у фуфломіцин. І ми сьогодні з вами є свідками того, що це не просто ліки, які не діють. Ми сьогодні з вами говоримо про резистентність. Аналогічно тонзеліт 64% у лорів, у терапевтів 72% і 53% у педіатрів і так далі. І сьогодні ми з вами обговорюємо те, що називається резистентність. І от тому, шановні колеги, от досягнення людства, яке ми маємо у вигляді препаратів, не можна розглядати з позиції фуфломіцинів. Це досягнення людства, це плід величезної роботи кількох поколінь. Просто нам треба розуміти, коли і що треба призначати. Коли і що треба призначати? І от, власне кажучи, я, як кажуть, прихиляю перед вами коліна, що ви сьогодні прийшли у свій вихідний день, і ви хочете зрозуміти, що і як правильно призначати. І для цього нам треба володіти ситуацією, яка називається Медицина 4П. У неї чотири ключових положення: предиктивність, що це таке. Оцінювання ймовірності тієї чи іншої патології у конкретної особи це більше медицина профілактична, але прогноз ефективності того чи іншого лікування. І ви розумієте, що тут повинні бути глибокі знання в галузі діагностики захворювань, диференціальної діагностики і найголовніше доказаної фармакотерапії. Профілактичність. Методи, що дозволяють запобігти, зменшити або контролювати ризики розвитку чи прогресування захворювання. Для педіатрів класика жанра це є щеплення, правда? Ну і не тільки для педіатрів, тому що є назальні різноманітні вакцини і так далі. Персоніфікованість ми взагалі про неї ніколи не говорили. Це індиві... ідентифікація індивідуальних особливостей захворювання у конкретної людини. І на основі індивідуалізація лікувального процесу. І така важлива річ, як партисипативність. ми теж про неї ніколи не говорили. Згідно класичної гіпократівської медицини, ми з вами володарі пацієнта. От як я сказав, ти так і зробиш, тому що я лікар. А зараз ми з вами повинні дотримуватися співпраці лікаря і пацієнта. І от тільки при. Комбінація ось у цих чотирьох факторів сучасна медицина стає реально доказовою. Які ж інструменти медицини 4ПІ? Ось вони. Протоколи лікування. І на сьогоднішній день, в рамках респіраторної патології, у нас є всі необхідні для цього документи. Це є наказ гострої респіраторної інфекції, це є гострий риносиносид. Клінічна настанова, гострий середній отит і гостр і тонзеліт. Це ті документи, які ми сьогодні повинні використовувати, і це є зведення найкращих світових практик. Це є квінтесенція найкраща квінтесенція світового досвіду. І от вони дають відповідь на запитання, як діяти. Насамперед, як діяти? І, от, власне кажучи, клінічні рекомендації, ми їх ще називаємо протоколи. Вони містять лише ті рекомендації, безпечність яких доведена, і які є найефективнішими, але, шановні колеги, за певного клінічного діагнозу і у певній клінічній ситуації. Якщо не буде відповідності діагнозу і препарату, який довів ефективність при цьому діагнозі, то цей препарат моментально у невмілих, неграмотних руках перетворюється у фуфломіцин. І ви це бачите на прикладі антибактеріальної терапії. Ми розуміємо, що це повинні бути методи, які засновані на доказах. Що може бути доказом ефективності? Моя лекція вам. Ви мене любите, ви мене поважаєте, ви мені вірите, але це всього-навсього я. Я ж можу помилятися, правда? Або можуть в мене бути інші інтереси, незважаючи на те, що я вам табличку про конфлікт інтересів показав. Тому, шановні колеги, є річ, яка називається рівні доказовості. І от найвищий рівень доказовості, 1 А, це дані, які отримані з метааналізів або рандомізованих досліджень, або 1 Б, дані, які отримані щонайменше з одного рандомізованого клінічного дослідження. І тут не я. Це величезне дослідження, яке дозволяє об'єктивізувати всі дані, отримані в процесі якогось дослідження. так? І от чому ж довіряти? Досліджень дуже багато. І отут, шановні колеги, моє дослідження повинно опублікувати у тих наукометричних базах, які заслуговують довіри. Насамперед, це Web of Science, який. Е Організований корпорацією Томсон Рейтерс і Скопус Видавництво Ельсевер і Springer Ferlack. І ось отут дані мого дослідження, чи дослідження, яке я провів разом з колегами, анонімно редактується редакційною радою на предмет відповідності всім вимогам. І якщо це дослідження опубліковано на такому рівні, йому можна довіряти. Але ми з вами знаємо, що якщо ми відкриємо будь-який протокол, то там досить мало препаратів представлено, а на ринку їх набагато більше. І що ж нам робити із оцим всім? І отут, шановні колеги, рекомендації, які засновані на засадах доказової медицини, дають нам таку рекомендацію. Якщо не знайдено доказів доброї якості, тобто немає публікації на рівні Скопус, ельсевер і так далі, тоді у таких випадках на медичних працівників покладається зобов'язання довести до пацієнта інформацію щодо клінічної ситуації і обговорити доступні на сьогоднішній день варіанти лікування. І оскільки остаточне рішення приймає пацієнт, згадуємо про партисипативність. То він має бути інформований про ефективність, яка доведена і не доведена. Метод, який розглядається в його випадку. Знову ж таки, як нам тут зорієнтуватися, шановні колеги? І от є інші рівні доказовості. Є рівень четвертий, найнижчий. От оце клінічний досвід авторитетного спеціаліста. То, що я вам розказую зі сцени, як це роблю я. Але це найнижчий рівень доказовості. І, і ще кілька інших рівнів, але вони вже характеризуються від 4 до 2 А. І знову ж таки, шановні колеги, як нам розібратися в авторитетності ось у цих джерел? І ось тут треба слухатися уже те, що називається. Думки авторитетних спеціалістів, які підкріплені якимись певними науковими даними, але все це на сьогоднішній день це є емпіричні або прагматичні методи. І вони можуть використовуватись додатково у певних клінічних ситуаціях, коли цього вимагає ось оця певна клінічна ситуація. І тут, шановні колеги, ми згадуємо про те, що називається індивідуалізація. Такі методи можуть не бути рекомендовані всім, але в певній клінічній ситуації вони показані. І знову ж таки, ми шукаємо ось ці міжнародні науково-метричні бази. Чому, шановні колеги? Тому що сьогодні якийсь певний препарат може бути не включений у базу доказову якогось, е, якихось клінічних рекомендацій, але наука напрацьовує дані. І на сьогоднішній день. Порівню цих даних ви можете зорієнтуватися, скориставшись цими джерелами. Таким чином, сьогоднішній лікар-лікар, не людина з кліповим мишленням, повинна вміти користуватися інформаційними ресурсами. І ці ресурси Міністерства охорони здоров'я вам допомагає легко знайти. Ви знаєте, що сьогодні існує наказ. Про безперервний професійний розвиток, раз, і друге, наказ про створення медико-технологічних документів. У цих двох наказах ви легко знайдете джерела, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я для вашої інформації. Вам не треба лазити по безмежним цим просторам павутини. Для цього достатньо відкрити два накази Міністерства охорони здоров'я, і вам все буде працюватися набагато легше. Знову ж таки, чим лікувати? Були створені оригінальні препарати, оригінальні, які є стандартами. І вся доказова база по лікуванню конкретною молекулою стосується оригіналу або бренда. Але генерики, ми країна генериків, у нас більше 80% всіх препаратів є генеричними на нашому ринку. Як ми зорієнтуємося в цьому? І ось тут американці зробили дуже просто: вони зробили таку річ, яка називається Orange Book. Офіційний реєстр зареєстрованих у США лікарських засобів, який дозволяє оцінити якість генерика. От про Orange Book FDA знає цілий світ. А от скажіть, будь ласка, чи ви знаєте про український оранжбук, який називається довідник еквівалентності лікарських засобів? Підніміть руку, хто його знає. Респект вам. Я надзвичайно радий, що ми працюємо з такою е, освіченою аудиторією. І от, шановні колеги, щоб вам розібратися, легше було у потоці бренд або оригінальна молекула і генерик, ось книжка, яка легко доступна в інтернеті. Я вам тільки чуть, чуть так допоможу, як зорієнтуватися в цьому. От у нас є оригінальний або референтний препарат, його ще називають. Він може бути так або ні. І от генерик А. Вважається, що генерик типу А терапевтично еквівалентний оригінальній молекулі. Допуск дозволяється до 20%. До 20% розкид. Ну, як правило, трошки менше. Що таке 20% від дози? Це вроді би і небагато. Але уявіть собі, п'ятиденний прийом препарата два рази на день, от, допустимо, антибіотик. І виходить, що 20% курсової дози пацієнт недоотримав. Але це дозволено для брендів групи А. А якщо бренд групи Б більше 20%, це значить, що ми з вами. Лікуючи такими генериками, не можемо бути впевнені у якості лікування. Розумієте, в чому різниця? І тому рівень генеричної молекули нам з вами обов'язково потрібно знати.